хочеться сьогодні звернутися до молодого подружжя. Маріна і Ігор, всього найкращого вам у подружньому житті. І я запрошую до вітального слова батьків наречений. Мама Люда, папа Саша, настає ваш вихід і ваші найщиріші слова вітання у цей день. Дорогі наші діти, ми вас ще і ще раз вітаємо, не плеємо вітати вас з цим прекрасним днем. Днем народження вашої щасливої, гарної, прекрасної, самої хорошої сім'ї. Бажаю вам всього. По-перше, хочу побажати вам здійснення ваших мрій. Щоб ви йшли по дорозі свою мрію, внесли свою любов, своє почуття, свої всі-всі-всі мрії, вони збувалися для вас. А ми будемо допомагати вам, любити вас і з вами йти поруч. Також хочу зачитати слова бажання. Любов вас щастям обвінчала, соєдініла два путі. Тепер по житті найдорожче, вам рука об руку йти. Пусть эта свадебная сказка продлится много-много лет. Пусть понимание и вера несут вам мир, любовь и свет. Пусть добрый ангел постоянно хранит и бережет ваш дом, чтоб радость, нежность и удача навечно поселились в нем. Вітаємо вас, діти, ми вас любимо. І від щиро серця все прийміть ваше бажання. Горька! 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 Ну, а папи, як завжди, приєднуються до побажань мам. Ну і щирі вітання від усієї гостини, від усіх гостей, які є у цій залі, лише для наших молодят. Ой, дорогі діти, я вас поздравляю з цим днем. Я желаю вам щастя, любви, здоров'я, діток таких красивих, як ви самі. Щоб цвіли ви як цвіточки, і були щасливими, щасливими до самої-самої старості. То есть такие щирые и дуже вдалі слова від мами нашого нареченого. Тож, дорогі гості, за те, що було сказано, випийте до дна. Давайте чарки піднімаємо, дзвінок чарочок, передаємо найкращі вітання для наших молодих. Ну а сьогодні, на протязі нашого весільного дня, у вас буде можливість почути улюблену композицію, музичну композицію наших молодян. Побачити перший таночок наших молодих. Побачити також, як вони цілуватимуться на протязі усього свого весілля. А ще ви зможете стати учасником майстер-класу із станочків. Відкриєте свої таланти та приховані здібності. 100 грам не 100 грам, дюрніш не становишся. Отож, наша дружна компанія наповнює чарки, знову ж таки, дружно. Дорогі молодята, зараз ви будете приймати вітання від своїх почесних свідків. І за що ти цінуєш її в подружку? Маріну знаю 7 класу. Ціную її за доброту, за іскреність, за те, що вона є. Отож, на думку нашої дружки, наша наречена добра і щира, так? Цікаво, Сергій, а як давно знаєш ти Ігоря? А ну голосно, щоб всі чули. Дружба, Сергій каже, що знає нашого нареченого з першого класу. Ну що ж, зараз приймайте вітання, класні друзі, від своїх вірних друзів. Я бажаю вам любові, здоров'я, крепкі, гарячі почуття, щоб ви були чесними один перед одним, вірними один одному. Щоб кожен день для вас був позитивним, яскравим, як сьогоднішній, теплим. Дякую вам. А Сірюші доведеться хоч голосно крикнути, Гірко, щоб ці гості підтримали тебе. О, давай, Сірюша. Горька! Горька! І всі підтримуємо! Горька! Отож, поцілунок покращує настрій, стабілізує тиск. Ну то, дорогі гості, хто якщо хоче з ким поцілуватися, можете це зробити на нашому весіллі. За те, що наречена була в повному комплекті, при туфельці і сама на своєму весіллі. Ну і разом з тим за те, щоб свято сьогодні вдалося, за те, щоб воно було веселим та гарним. А всім я вам хочу сказати, з наступаючим сп'янінням, дорогі гості, і веселого вам свята.
люди, які стверджують, що пити треба менше, і ті люди, які кажуть, що пити треба більше, сходяться в одному. Пити треба. Тому наша дружна компанія наповнює свої чарки. Давайте поглянемо і на нареченого. Кажуть, що в день весілля він змінюється в обличчі. Він гордий і щасливий, адже в його руках від сьогоднішнього дня такий скарб, як наша наречена Маріна. Отож, давайте ще раз оплесками. Ми привітаємо цю чарівну і красиву пару. Ручкою помахати, голівкою покивати, як завгодно знати про те, що це саме ви, ті, про кого я говорю. Отож, ми починаємо наше весільне знайомство. Молодые, поднімітесь і народу покажитесь. А ми облесками такі. Молодые, поднімітесь, а в нас молодые. А свидетели у нас просто высочайший класс. Ну-ка, свидетели, поднімітесь і народу покажитесь. Хоча вас уже бачили, але нехай ще раз пересвідчиться, що саме ви самі вірні друзі. Продовжуємо тему вновь. От ви бачите нашу свекру. Піднімітесь і народу покажитесь. Мама Света, підніміться. Оплески для мами Свети. Улыбаются нам здесь теща и, конечно, тесть. Ну-ка, дружно, поднимитесь и вы народу покажитесь. Оплески для цієї пари. Кто же дал начало роду? Покажитесь-ка народу. А вообще-то, бабушки, дедушки, не спешите. Просто ручкой помашите. Бабушки, дедушки, ручкой. Люлька, желаю тебе счастья, здоровья, деточек, чтобы ты был счастливый в своей жизни, чтобы Бог вас благословил, чтобы вы были счастливы в своей жизни. И желаю вам жизни, если у вас можно. Маринка Ивановна, поздравляю вас с сегодняшним днем, уважаем вам счастья, здоровья, благополучия, кохания и всего самого доброго вашему нашему творцу Денису Горько! Дітків, благо, щоб ви скільки собі схочете купити. І всього найкращого. Любі вам, щоб ви понімали батьків, не забули. Горько! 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 Дорогі наші, Марина, вони вас чують! Все найкраще. Щастя, здоров'я. Крепко, хорошої сім'ї, дружної і побільше дітей. Побільше дітей, не лінувався, Ігор. За молодих випиває. Шановні гості, я ще раз вам повторюю. Гучно кричати гірко молодятам нашим має вся наша весільна громада. Тому, коли ви чуєте такий лозунг, то обов'язково приєднуйтеся і всі дружно скандуйте. Ну, а по тому, як починалося весілля і як воно продовжується, можу проаналізувати, що прислів'я «когда я ем, я звук і нем», а в нього є продовження, а «когда п'ю, становлюсь комунікабельній», дійсно діє. Адже на початку ви були такими тихими, спокійними, мирними. Після того, як потрошечки випили, стали балакучими і активними. Сьогодні чудний праздник. Ми это понимаем. За это надо випить. Здоров'я, щастя много. Ми в этот день желаем. За это надо випить. Амінь.
я вам щиро таки вдячна, то ви маєте право наповнювати сьогодні по повній чарці до кінця нашого весілля. Ну а всі інші наливають, хто скільки може випити. Шановні наші гості, зараз вітання для наших молодят пролунає від рідні нашої нареченої. Сьогодні цей день ми вам бажаємо міцної сім'ї. Щоб у вас все було так, як ви собі задумали, все склалося, щоб ви до кінця були разом, і з молодості, і до старості, зустріли середину спальбу, знову тут, і яка там далі? Брилянтова. Щоб у вас було багато діток, не менше як двоє, щоб ви один одного понімали, розуміли, один одного, десь треба вступити, десь. А головне, щоб ви до кінця раді. Саме головне. І міцного здоров'я. Не буду повторювати те, що сказала вже тітка. Всіх вам, щоб у вас все було і вам за це нічого не було. Іншими словами, щастя вам земного і неземного. Дорогі гості, знову ж таки, ваші чарки у ваших руках. Ну і ми випиваємо за молодят. А поки випиваєте, для вас невеличкий тест. І зараз я для вас усіх пропоную ту історію, з якої почалося кохання наших молодят. Все це було років 3 тому назад. Познайомилися на дискотеці. Ігор, як тільки побачив Маріну, одразу закохався. Підійшов до неї, запросив на таночок, потанцювавши, вони обмінялися номерами телефонів, але абсолютно не скористалися цією можливістю. При нагоді, коли зустрічалися, вони просто лише віталися. І ось пройшов деякий час. І близько року тому Маріна приїхала така вся красива із моря, прийшла поїсти піци у ресторан. І, напевне, саме в цей ресторан, в якому ми з вами сьогодні святкуємо. Туди, точніше сюди, прийшов і Ігор зі своєю компанією. Отож, погляди їхні зустрілися, очі їхні засяяли коханням. І тоді вони одразу зрозуміли, що створені один для одного. Саме в той день Ігор уже провів Маріну додому. Провів, та, як сказала Маріна, повернувся назад. Почали вони зустрічатися. Кохання полонило їхні серця. І ось Новий рік, у слова якої він взяв для пропозиції. І сказав Маріні: «Давай, одружимось!» Маріна погодилася. І ось сьогодні ми з вами всі являємося свідками цієї неперевершеної і прекрасної події. Поєднання двох люблячих сердець. То чарки наші вже наповнені, і вітання для цієї прекрасної пари тривають далі. Вітаємо вас сьогодні, день вашої свадьби. Сьогодні прекрасний, чудовий, важливий, сьогодні важний. Любіть один одного, підтримуйте, цінуйте. Будьте щасливі разом. Нехай вам щастить. Добре будь. Горько! Горько!